Як проходять вибори? Укрінформ агентство. Я не кажу, за кого тут голосування йде? Щоб я не читала. За міську партію, а міський голова це Рожевий. Розовий місце за партії. Міськраду. А наші ці що? Кандидати там депутати, там прописані всі. Де менше, так того там на голову. Thank you.
Всем пока. Хочу, как вы занесете.